Доброго вечора, друзі! Сьогодні у нас неділя! Недільний, неймовірний, теплий зимовий вечорочок за вікном. Плюс 7, плюс 8, у кого плюс 10. Спека зимня! І сьогодні у нас Тік-Так Радіо Інтерактив також буде дуже спекотно. Ми взлітаємо на нашому віртуальному музичному човні у космос музичних подобань. Сьогодні вайби, як завжди, будуть на інтерактивах. Сьогодні будуть від вас. Ви замовляєте музику, а ми будемо насолоджуватись тим, що ви любите. Кожен із вас у Телеграм є можливість додати свій трек, зробити невеличкий опис, як ви його відчуваєте. І це зветься «Це моє радіо», «Тік-так радіо», інтерактивне шоу по вівторках, четвергах і неділях для вашого задоволення. Так, і це моє радіо, не Ліндемана, а моє. Але він співає про своє. Я думаю, що він знає, про що він співає. Тому що це моє радіо. Мене звати Ернест Гран. Я для вас лунаю із Харкова, непереможного, стійкого, міцного міста Харкова. Ми злітаємо. Наш музичний космічний човен набирає обертів у вайби ваших музичних настроїв. Отже, шановні друзі, давайте щось для розгону. Отже, одразу пишуть в TikTok. От для розгону зараз і звучить. My radio. Привіт-привіт усім, хто зараз приєднається до нашої неймовірної движухи Тік-Так Радіо, інтерактивне шоу у інтернеті із Харкова від Ернеста Гран. Привіт-привіт, пишуть здоровкінт і все таке. Здоровенькі були. Що ж, у нас вже є замовлення в Телеграмі, є капітани, які стали у чергу до нашого віртуального штурвалу космічного корабля. І буде багато цікавого. Як воно буде складатися, ніхто не знає. Тому що це такий дуже різноманітний вінегрет. Я дуже люблю казати багатогранне радіо, різнокольорове радіо, якого більше не існує у природі. Тільки із Харкова, тільки від Ернеста Гран, тільки Тік-Так Радіо має такі вайби. На повних парах від Ліндемана. Радіо, моє радіо, моє радіо для вас. З неймовірним позитивом, з неймовірними теплими вайбами. І у нас вже є перший рольовий, який рветься до штурвалу. Майор Резус! Щедрик, каже він, є українською народною піснею, яка в англомовних країнах відома як Carol of the Bells. Пісня традиційно виконується під час різдвяного сезону. Пісня є святкуванням радості різдвяного сезону та надії на процвітання у новому році. Це буде Spotify, да. Ну-ка, Spotify-чик, відкривайся, да.
Давай, рідненький. Давай, рідненький. Давай, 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 давай. А. Ремікс від Марнік, а дуже сильно завірусився у ТТ. Та ще раз прославив українську культуру у всьому світі. Ну, давайте послухаємо. Вайб від Резуса. Закінчився трек, і у нас є позачергове відтворення за жетончики, гутончики, батончики, купончики з Твічу. Артем хоче вам одразу тут також щось цікаве від Морачолі засунути. А, ну, з наступним вам, усім святами з наступними. Кліпчиків у тіктоці не буде. Хочете дивитися кліпчики, приєднайтесь на Twitch, там все є. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart.
Ой, який жорсткий вайб від Морачолі. Але святковий настрій все одно відчувається по повній програмі. Тік-так радіо інтерактив. Дуже гарно почав сьогоднішню нашу музичну подорож. Величезне тобі дякую. І Резус, і Артем. Наш інтерактив продовжується. До штурвалу підходить Віталій СОС. Пенджабський вайб, каже він. Джогі від Панджабі. МСІ – це пісня? Панджабі МСІ – це пісня, яка досліджує теми кохання. Усі пісні про кохання. Тут жінка висловлює готовність прийняти будь-які труднощі чи біль заради свого коханого. Вона готова пожертвувати собою, щоб зберегти їхню любов і відданість. Ютубчик, відкривайся. Панджабі МСІ. Indian Music на TikTok Radio. Наа де дил пардеси ну тену нет дарона пай жауга. ਦੇ ਦਿਲ ਪਰਦੇਸੀ ਨੂੰ ਤੈਨੂੰ ਨਿਤ ਦਾ ਰੋਣਾ ਪੈ ਜਾਊਗਾ ਨਾਲ ਰੰਜੇਠੇ ਜੋਗੀ ਦੇ ਤੈਨੂੰ ਜੋਗਣ ਹੋਣਾ ਪੈ ਜਾਊਗਾ ਇਸ਼ਕ ਦੇ ਅਲਿਆ ਜ਼ਖਮਾਂ ਦੇ ਖੁਦ ਹਸਸ ਕੇ ਮੂੰਹ ਸੀ ਲਾਂਗੀ ਜੇ ਯਾਰ ਮੇਰਾ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਹਿਰ ਦੇ ਮੈਂ ਘਟ ਘਟ ਕਰਕੇ ਪੀ ਲਾਂਗੀ Замовлення прокачати горіхи виконано. Сподіваюсь, ви це робите, шановні твічері, разом зі мною. Come on.
І у штурвала наступний капітан, а навіть точніше не капітан, а капітанша-красуня Оксана. Альвара Соулер, каже вона, німецько-іспанський співак, який випустив чудову пісню під назвою «El mismo soul». Цей трек, звичайно ж, про кохання, почуття і просто любов до усього. І, шановні захисники, це буде зараз для вас від Оксани і від мене особисто. Вийшла вона в 2015 році, каже Оксана, і покорила не одне серце. Пізніше співак заспівав із моєю улюбленою співачкою і акторкою Дженніфер Лопес. Пісня стала ще кращою, ніж була. Було, так, а стало ще краще. Отже, на TikTok радіо Альвара Солер фіт Дженніфер Лопес «El mismo soul». J-Lo. J-Lo. Ну що, друзі, як настрій? Як ми сьогодні стартанули на нашому музичному човні? Скажіть здорово. Я скучив за роботою, скучив за усіма, вами. Подорож музичного човна TikTok Радіо продовжує свій неймовірний політ у космосі. І у штурвала Віталь Павленка. Зайшов для вас цікавий вайб, каже він, у вигляді треку від Папа Роч. Between Angels and Insects. Окрім міцності і харду, має чудову лірику, оскільки має численні відсилання до того ж роману Чака Паланіка «Бійцевський клуб». О, пам'ятаю. Рядки «Ти раб системи, виконуєш роботу, яку ненавидиш, за платню, яка тобі не потрібна». До прикладу, у «Зяті» безпосередньо з цитати Тайлера Дардена у екранізації цієї неймовірної книги. Ютуб, відкривайся! І ми пливемо далі з Віталем Павленком у штурвалю. В
There's no money, there's no possessions, only obsession. I don't need that. Take my money, take my obsession. Мені поліцай нагадує, що я когось пропустив. Ні, я йду по черзі, все по порядку, все нормально. Бачу, зрозумів, я подумав, що це якраз той індуський трек Banjo Odyssey, і тому його пролиснув. Вибачаю, зараз буде. Тараканів наївся, а потім їх виплюнув, який жах. І у нас є позачергове замовлення. Спотіфайчик, ну-ка покажи, що там зараз буде. DJ Team від капітана SOS на TikTok Radio. Позачергове відтворення. І звуку чомусь нема. А чому нема звуку? Тому що ні на той фейдер пішов, да? О, да. Він дає, куди хоче, туди грає. D'autres façons de se quitter, quelques éclats de verre auraient peut-être pu nous aider. Dans ce silence amer, j'ai décidé de pardonner les erreurs qu'on peut faire à trop s'aimer. Petite fille, pour moi souvent te réclamer, presque comme une mère, tu me bordais, me protégeais. Je t'ai volé ce sang qu'on n'aurait pas dû partager. À bout de mots, de rêves, je vais crier.
Да, мені твічі підказують, треба підспівувати це. Жетон, гутон, батон, купон. У мене є, у мене є жетон. А ще варіанти у нас є, коли хтось кого тролить, ми кажемо тромбонер. От теж може співати тромбон. Дозвольте мені через один поставити позачергове, бо вже щойно було. Зараз буде із часу. До штурвалу підходить наш наступний рольовий Артем. От так він себе звав. Артем. Гурт The Dead Souls з треком Banjo Odyssey – це унікальний по виконанню і прийняттю при прослуховуванні вайбів. Особливість цього колективу – це виконання своїх треків наживо. Для мене цей трек як рання кава і ясна філософія для моїх почуттів і радість для душі. Отже, привіт із Канади! Dead Soul, Banjo Odyssey на TikTok Radio Interactive. Це кантрюха, який кайф!
and I lean my head back, I put my foot to the floor. We're going faster, and she's saying, slow down. We're going faster, and she's saying, slow down. Так, чатик на Твічі, ви там позасипали чи що? Ніякого движняка нема. Штурвала у нас капітан, який за позачерговий жетончик замовив свій трек далі. Мелодія в настрій, каже Airtime провідний. Наче слухаємо великого Назарія Яремчука. Гурт «Мова» преподносить нам чудовий голос і цікаве виконання українського фанку. Пісня «Віа Арніка», Львів, 1975 рік. При Союзі була тотальна заборона на такі колективи, і тільки з роками ми починаємо визнавати творчі колективи України. Прикольно. Прикольно. А я не чув цього. А ну давайте, давайте. Гурт «Мова» на тік-так. Це сучасно, в такому трішечки прифанковому стилі. Звучить, ну, неймовірно. Супер. Голоса з гітарою. Катерино, чуєш, кличу Катерино, буде знову на дорогу Катерино. Залазаді я чекаю, дівчино моя. Катерино, білий спод Катерино, ширі усміх, ясний погляд Катерино. У промінні ясно плиннім бачу я тебе. У промінні ясно плиннім бачу.
Суперовський трек. Далі до штурвалу підходить Олександр, капітан, наш кантри-знавець. Привіт, Україна, каже він, і капітани цього чудового корабля. З поверненням Ернеста Зубастого і з шикарною голівудською посмішкою. Видно, рука майстра дантиста. Величезно вам дякую. Я також задоволений. Поліцаям також велике спасибі за порядок на етерах. Служуть народу тік-таку. Дуже нудьгував за вашими музичними вайбами. Я до вас з чудовим легким кантри-роком від Лео Марачолі кантри-рок. Ото їх норвезький музикант-продюсер Алтедала Рогланд. Прославився тим, що робить гучні кавери на різні хіти. Сам грає та сам співає, має свою студію Frog Slap Studio. Слухаємо та просто мотаємо головою під кантрючник Лео Марачолі. Цікаво. Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountains, Shenandoah River. Life is old there, older than the trees, younger than the mountains, blowing like a breeze. Country road. Шановні твічери, ви зараз спостерігаєте за відео-джинглами на екрані. Ви це все можете замовляти за гутони, батони, жетони, купони. Як вам оцей BB-8 з блискавкою? Мені дуже подобається, як вийшло. Нашу музичну подорож у космосі. Вайбю від вас.
Шановні глядачі та слухачі, звичайно, глядачі на TikTok дивляться тільки на посмішку ведучого, а на Твічі все бачать. Кліпчики, музичка, неймовірне графічне оформлення і настрій неперевершений. Позачерговий трек від Оксани Battle Beast, Master of Illusion. Щось я не бачу жодної реакції з твіча того графічного оформлення, яке я для вас підготував. Я кому це робив? Мікрофоном все добре, то я з тіктоком розмовляю і вам не заважаю насолоджуватися музикою. Нашу подорож у музичному космосі. Сьогодні хочу вам додати у ваш плейліст, каже Demon Dolls. Ваш плейліст групу Nickelback. Перекладається, якби сьогоднішній день був твоїм останнім. Перекладається назва треку, я так розумію. Дуже сильно зачепила мене ця пісня своєю музикою та словами у тексті. Один із моїх улюблених треків від Nickelback. Останній час
дуже-дуже обожнюю. Ну-ка, ага, там з телеграми прямо звучочок піде, добре? Я завжди знав, що цей гурт пише чудові слова у текстах своїх пісень, тому ділюсь з вами послухати цією чудовою композицією. Можливо, комусь сподобається трек. Приємного прослуховування і шикарного настрою на хвилях Тік-Так Радіо. Нікельбек! And try to take the path less traveled by. That first step you take is the longest ride. If today was your last day and tomorrow was too late, could you say goodbye yesterday? Would you live each moment like your last? Leave old pictures in the past. Donate every if today was your last day. If today was your last day. Against the grain should be your way of life. What's worth the prize is always worth the fight. Every second counts, cause there's no second try. So live like I'm never living twice. Don't take the free ride. Да, і ще раз хочу вітанечко новенькому. Новенький, який приєднався до нас в звичі, має одноразове позачергове відтворення улюбленого свого треку і навіть без опису. Ну ж, це ж офігенна картинка. Чому ніякої реакції? Я просто не можу не насолодитися. Як це все скачу, особливо цей от кругленький. Ві. І покотив. Я пропустив, Катерина, дивний вибір персонажів. Я навмисно зробив вінігрет персонажів. Навмисно. Як Тік-Так Радіо Інтерактив. У штурвала наступний, да що ж у мене буква ще води? Наступний рульовий Мікіта Резус. Сьогодні мене потягнуло на танцювальні вайби та фонк-тематику, каже наш майор. Пісня «Tell Me Why» у реміксі «Медуза» залишає неймовірне враження. Ремікс вдало поєднує захоплюючий ритм та заворажливі мелодії, створюючи атмосферу, яка переносить слухача у емоційний відділ.
відділ танцювального світу. Spotify, come on, відкрити, завжди відкривати Spotify. Не питай мені більше про це. Come on, come on, come on, come on. Так. І ми знову вітаємо новенького! Вітаємо новенького! Як вам якість звуку? І ще раз хочу нагадати, у нас на Твічі два новеньких з'явилося і не замовляють позачок. Чекають, ви очікують вдалого моменту, щоб щось поставити таке своє вчасно. Ну так буває, добре. У вас є позачергові жетончики, новенькі. І у штурвалу наступний ведучий нашого човна Віталій СОС каже: на десерт пропоную запливти до гарної китайської пісні «Не йди» про вічне кохання Лема Хунга та Хонгай. Чао! Ми почуємо. Міле, не йди, наше щастя попереду, ти у моєї душі давно живеш. А це буде, що у нас, ютубчик у нас буде. Давно живеш, ніжним голосом усе піваєш мені, любий мій, я не піду, нехай пророкують мені біду, а нехай підуть зірки і місяць, а вірною завжди я буду тобі. У далі, далі, у цьому не неймовірному треку. Ілі «Вічне кохання». О, дуже красива китайська пісня. Ну, давай, послухаємо, що, як вона реально буде. Come on. Новенькі на Твічі. Вітаю! Ак
Оксана питає, та про що воно співає? Так от я ж читав, про що воно співає. Давайте я ще раз зачитаю, що про що воно співають. Мила, не йди, наше щастя попереду. Ти в моїй душі давно ждеш. Не зі цим голосом співаєш мені. А любимі я не... А ні, а любимі я не піду. А нехай прорвуть мені біду. А нехай підуть зірки і місяць. Вірно, завжди я буду тобі. А мила, а не йди. Горба і люк. Кочом йо о дуе ні де чен чин. 总有你的温柔 哥哥我不走妹妹陪你到白头陪你直到星星不眨眼陪你直到月亮躲山沟Оце він її кохає. Дібурда! Я тебе люблю! Ти моя! Не покидай мене! Так, і ми... Ага, я трішечки не встиг підготуватися, поки співав. Наступний вайб від Артема. Одну хвилиночку, дайте мені ентери пороставляти. Ентер. Сюди, ентер, контрол, С, Альт, 3. Пливемо далі. У штурувала наш ведучий Артем. Марті Балін був талановитим американським співаком, каже він, автором пісень і музикантом. Він був співзасновником Jefferson Airplane, відомого психоделічного рок-гурту 1960-х років. Внесок Балина у гурт включав його характерний голос і навички написання пісень. Обожнюю такі неординарні вайби. Ну, це ж у нас Тік-Так Радіо Інтерактив, тут вінігрет не вінігретовський. Ох, що б відбувається іноді. В цій пісні є щось особливе, продовжує Артем Ютубчик. Чисте і магічне, яке не залишить нас байдужими. Це неочікувано, це Ютуб зреагував на шорткат з ОБС-у. Стрімдек треба. Терміново треба стрімдек.
І знову до штурвалу підходить капітан Засос. Каже, я хочу вам прямо зараз за мої гутони, бутони, жетони, копани поділитися ось таким вайбом. Frozen Crown, Never Ending на TikTok Radio для вашого рок-настрою. Дівчина на гітарі оце витворяє, а? Stay.
У штурвала знову наш ведучий, знавець кантри настрою. В цю кантри закохався з перших секунд, каже Олександр. З перших секунд прослуховування. Зовсім новий гурт Тріо. Розкішно грають на музичних інструментах. Ну, це собою. Вони інакше б не були в якихось там чартах і не попали до нашого інтерактиву. Інформації про них поки що небагато. Небагато, продовжує Олександр. Ashes in Aurus штурмують музичну сцену завдяки своєму сильному вокалу, продуманими текстами та сценічній харизмі. Дякую вам, капітан біля штурвала, за ваші музичні вайби. Мій плейліст без вас ніяк не міг погладшати. Чудово. Олександр, і тобі дякую за те, що ти допомагаєш нам тримати цей настрій. Завдяки твоїм трекам ми пливемо далі. Ashes і Ashes, Ashes and Arrows на TikTok від Олександра. One step forward and a two steps back. Laying my neck on a railroad track. The rain got and the levee done broke. I'm running from death, tugging at my soul. One step forward and a two steps back. І далі буде позачерговий від Іринки, яка скаче туди-сюди, то TikTok, то Twitch. І вона у нас на Twitch була новенька. The devil in tow. Whoa, цей кантри-трек залітає у мій плейліст, у мою підбірку кантри-року. Величезно тобі дякую, Олександр. Caving in, they come in waves in the caving fangs. How
наступний трек, який продовжує нашу інтерактивну музичну подорож, Oomph Labyrinth. Замовлення від новенької Ірини, яка сьогодні приєдналась до нас на Твічі. Labyrinth, обожнюю цей трек. Іриночка, для тебе і для усіх, хто нас дивиться. Шановні ті, хто твічери, я зробив для вас дуже багато різноманітного графічного оформлення. Ви можете бавитися за невеличку кількість гутонів, бутонів, батонів, купонів. На екран вилітають то дівчатки, то гамадріли, то кінг-конги, то динозаври. Там багато цікавого, цікаво-інтересного. Суржик Радіо із Харкова. Наступний рульовий у керман нашого неймовірного музичного човна – Віталь Павленко, наш поліцай. Одна із найкращих пісень сучасного україномовного ринку, каже Віталь. Така тепла, добра і яскрава. Надихає, що вже завтра додому повернеться батько, мама. Брат повернуться все ж таки, сестра, син чи донька. Однозначно респект моєму земляку з Сумщини.
Hellboy на TikTok Radio з треком «Додому» від Віталя Павленка. Стульчика рано виростає велика сцена. Чого вам там не чути? Зал пульсує з тобою, і ти віддаєш всього себе. В небо летить гілля, перший подих як подив. Початок іде від нуля, не забувай, хто ти. Не забувай, хто ти. Ви досі не звикли, шановні твічери, що я на іноді кажу просто для тіктоку, щоб вам не заважати слухати музику. Тому ви бачите, як я рота, як риба у воді, відкриваю, а звуку нема. Повернусь додому. Я обов'язково у батьківській хаті. Я старіші зорі, вчила мене мати. Співала колискову. У мене якісь проблемка з хлопаками, сьогодні хлопиків не буде. Вони чомусь вимикаються. Як ті сльози щастя, як туга за вдома. Поле, поле, поле скола, знову тихим мехом передасть по колу. Щоби своїм дітям заспівати знову рідну колискову. Передасть по кому, щоби своїм дітям заспівати знову. Сльози першою росою повернусь додому. Обов'язково у батьківській хаті яскравіші зорі вчила мене мати. Співала колискову. Штурвало знову наш славетний майор, перший переможець конкурсу капітанів Резус. На перший погляд, каже він, трек «Push Up» від Creeds зачаровує своєю енергією та динамікою. Заразливий ритм і стильна обробка на Spotify. Стильна обробка звуку роблять його ідеальним для енергійного заряду та танцювального настрою. Да, ось і наш Creeds. Бачу. Це також завірусившийся трек з тіктоку, який мене зачепив. Багато людей і досі використовують його у своїх відео. Отже, пашап від Криц і майора Резусо на тіктак і інтерактиву. Камон, пливемо далі. Да. Да. Віталій, я нічого не пропустив, все йдемо по черзі, все нормально.
Наша інтерактивна подорож у музичному космосі продовжується з капітаншею Катериною Старчевською у штурвалу. Мені дуже подобається гурт Air of Miss і трек Jaded. Особисто для мене звучить ностальгійно та чудово, каже Катерина. Відтворює музичну атмосферу ранніх 2000-х. Цікаво, що ця пісня потрапила до списку сотні найкращих треків 2000-х років за версією музичного каналу VH1. До речі, у кліпі знялась відома акторка Міла Куніс. Відкриваємо ютубчик, переходимо і пливемо далі. У
у штурвалу наступний наш рульовий. Знову Артем каже «La Bohème» – це один із шедеврів чудового метра французької естради Шарля Азнавура. Але я хочу вам презентувати трохи іншу інтерпретацію і виконання пісні з чудовими партіями фортепіано у ритмі сальса. Азнавур, сальса, Артем щось замутив. Ну зараз послухаємо, подивимось. Це ж багатогранне радіо, тому тут таке може бути все, що завгодно. Мені дуже було цікаво слухати таку мелодію і зрівняти з оригіналом. Що я скажу? Просто інтрига. Кажу, що цікаво вийшло. Артем, рули далі, а ми переходимо до наступного треку. Juice Florio, La Bohème на TikTok від Артема. Je vous parle de temps que les moins de 20 ans ne peuvent pas connaître. Mon matron, ce temps-là, accroché ses lilas jusque sous nos fenêtres. Et si le bleu garni qui nous servait de nid ne payait pas de mine, c'est là qu'on s'est connu, moi qui criais famine et toi qui posais nu. La bohème, la bohème, ça voulait dire on est heureux. La bohème, la bohème, nous ne mangions que jour sur deux. Dans les cafés voisins, nous n'étions quelques-uns qui attendions la gloire. Et bien que miséreux, avec le vent creux, nous ne cessions d'y croire. Яке неочікуване перетворення французького шансону у ламбаду. Кльова. Arrivait devant mon chevalet de passer des nuits blanches, retouchant le dessin de la ligne de sein, du galbe du blanche. Ce n'est qu'au matin qu'on essayait enfin devant un café crème. Épuisé mais ravi, fallait-il que l'on s'aime et que l'on aime la vie. La bohème, la bohème, ça voulait dire on a. Les jours, je m'en vais faire un tour à mon ancienne adresse. Je ne reconnais plus ni les murs ni les rues qui ont vu ma jeunesse. En haut d'un escalier, je cherche l'atelier dont plus rien ne subsiste. Dans son nouveau décor, mon marbre semble triste et les lilas sont morts. La bohème, la bohème, on était jeunes, on est. La bohème, ça ne veut plus rien dire du tout. Коли я розмовляю з тіктоком, мене не має бути чутно. Друзі, звикайте вже врешті-решт. Катерина, не треба трембонити мене. Він з нами більше не говорить. Він зі своїм тіктоком тільки розмовляє. А ви мене питаєте що-небудь, щоб я вам щось відповідав? Ви ж там між собою щось баля-баля-баля-баля-баля. І у нас ламбада. Я ваші треки ставлю. Я тут, а все нормально.
хлопаки у мене сьогодні щось там залипло. Треба розібратися. Сьогодні хлопаків не буде. І щоб зняти красивих хлопаків таких, прокачаних, їх десь треба взяти. Я не знаю, у мене поки нема. І такі, щоб йшли і тапали. Тапали по телефону. Тапаємо, тапаємо. Тапаємо, тапаємо, тапаємо. Он, дивіться, гляньте, який кльовий з молнією. Мене запитали з тіктоку, а барабани сьогодні будуть? Кажу, ні. У мене сьогодні активізувалася кість і дуже-дуже боляче. Якісь там магнітні бурі на сонці, кажуть, дуже-дуже міцні. І це мене виносить мозок. У нас є позачергове замовлення з Твічу, тому що у людей там є гутончики, батончики, жетончики. Прямо зараз можу щось ввімкнути за не безкоштовно. Але це віртуальна валюта, це не гроші, не гривні і не банани. Гутони, батони, жетони, купони. Beast in Black від Ксанки на Твічі. Ну, перемикайся. Твічу коментує Оксанка, яка замовила цей ще один гурт, який я обожнюю. Ксюшенька, насправді і для мене це відкриття в цьому році. Я відкрив для себе цей гурт і дуже полюбляю їх треки. Той самий випадок, коли музиканти дуже якісно відчувають мелодійність, енергію і то, як воно все може поєднатися в неймовірних вайбах музики. Come on.
неймовірний гурт Beast in Black. Гармонійні ходи, мелодійна підтримка, енергія гітарна, ударні міцні. Ну, блін, це просто суцільний кайф слухати цей гурт. І обожнюю, насолода! Один із найкращих, на мій погляд, тепер у симфометалу. До штурвалу підходить наступний наш ведучий Віталій Засос. Популярний румунський гурт «Озон», каже він, розповідає у пісні «Dragostea Bintei» про розбите серця. Вони використовують яскраві метафори з культури своєї країни, щоб пояснити свій смуток, і хочуть своє кохання залишити з ними. Правильно, відкрите у мене вже. Вони благають коханих жінок згадати про кохання, з якими ділились колись разом кохання. На TikTok радіо румуни, коротше. О! Ха-ха, ну да. Я згадав. Haiduc și te rog, iubirea mea, primește fericirea. Alo, alo, sunt eu, Picasso, ți-am dat bip și sunt voinic, dar să știi, nu-ți cer nimic. Vrei să pleci, dar numai ei, numai ei. Să-ți spun ce simt acum. Alo, iubirea mea, sunt eu, fericirea. Alo, alo, sunt iarăși eu, Picasso, ți-am dat bip și sunt voinic, dar să știi, nu-ți cer nimic. Vrei să pleci, dar numai ei, numai ei, numai ei, chipul tău și dragostea din tei, mi-amintesc de ochii tăi, ei. Vrei să pleci, dar numai ei, numai ei, numai ei, chipul tău și dragostea din tei, mi-amintesc de ochii tăi, ei. Maia hi, maia hu, maia ho, maia ha, maia hi, maia hu, maia ho, maia ha, maia hi, maia hu, maia ho, maia ha, maia hi, maia hu, maia ho, maia ha. Vrei să pleci, dar numai ei. І у штурвалу знову ведучий Мікіта Резус. «Under Pressure» – це захоплюючий трек, що є результатом спільної роботи Queen та Девіда Боуі. Цей трек вражає своєю потужною музичною енергією та харизматичними вокальними виступами Фредді Меркьюрі та Девіда Боуі.
Де у нас це буде? Це буде на Spotify. Давай, Spotify-чик, відкривайся. Дякую тобі, Spotify-чик. І навіть пішов, да. Ритмічні груви та емоційний зміст роблять Under Pressure класним хітом, який залишає великий слід у історії рок-музики. Величезно тобі дякую, шановний Резус. І ми плевемо далі з Фредді Меркурі та Девідом Боуї. Да. Slashed and torn. Наступний вайб на нашому інтерактивному музичному човні від Віталія Павленка. Поки Ерні хвастається, я не хизуюся, не треба так писати, та радіє, що у нього нові красиві, красива посмішка, Дідзьо або Михайло Хома хоче нагадати, що він також крутий чувак. Хоче запитати чому? А подивіться на назву чи послухати трек. Не забудьте потім помахати йому і сказати «Па-па». Ну давайте, що там? «Кадилак». Ха-ха. Ютуб. Ну давай, відкривайся, подивимось. Дякую, Віталь. Думай, що пишеш.
давно хотів пересісти з жигулів на великий Кадилак, до упора повний бак. Бог почув мої слова і сказав: ходи сюди, на тобі ключі тримай, їдь собі повиганяй. Я тепер худий чувак, маю чорний Кадилак. Мене цього номера помахай мені, папа. Я тепер худий чувак, маю чорний Кадилак. Мене цього номера помахай мені, папа. Радіо рано вечір і вночі крутяться мої пісні. Кадилак не жигулі, та дійсно мені за каналом повезло. Круто, о-о-о-о-о. Я тепер худий чувак, маю чорний Кадилак. Мене ці до номера, помахай мені, папа. Я тепер худий чувак, маю чорний Кадилак. Мене ці до номера, помахай мені, папа. Штурвалу підходить наш наступний рольовий Арфштем. Наступний, да. В нас вже був і метеорний дощ, і літній дощ, і ось сніжного вальсу ще точно не було. Лінсей Старлінг виконує виконавиця екстра-класу. Якщо мені хтось сказав, що можна поєднати костюми на Хеллоуін, Різдво, танці в стилі бароко з хіп-хопом і заставити ще це все разом запрацювати, я б не повірив. Лінсі і її команді просто вдалося неймовірним чином. Що за трек? Snow White, Лінсей Старлінг на тік-так. Вони дуже класні. І сценічна робота, і постановка, і музика. Супер, Лінсі красава. Хочу нагадати усім, хто дивиться нас на Твічі, у вас є одноразова можливість позачергова, як ви підписник, там всякі поліцаї це все знають і вам пояснять, хто може, хто не може. Або позачергова за гутону, батони, жетони, купони.
які вони класні, да? І у нас є позачерговий трек від Катерини, тому що у неї там... Рухаємось далі. До штурвалу підходить майор Резус. Ну так сповілося, що ми його майором обізвали. Давно ми з ним знайомі, і він постійно на нашому інтерактиві. Як же без Linkin Park, каже у замовленнях майор. Пісня High Voltage. Це емоційна композиція, яка чомусь нагадує мені про холодну зиму під час зими. Ну, не знаю, чому так. Трек поєднує в собі рок-елементи з електронікою, характерну для стилю Linkin Park. Spotify понеслася. Linkin Park на TikTok від майора Резуса. I've been digging the crates ever since I was living in space. Before the rat race, before monkeys had human traits. I mastered numerology and Big Bang theology. Performed lobotomies with telekinetic psychology. Invented the mic so I could start blessing it. Chin-checking kids that make my point like an impressionist. Many men have tried to shake us, but I twist my cords to double helixes and show them what I'm made of. I buckle knees like leg braces. Cast a spell of instrumentalness on all of you MCs who hate so us. So you can try on. Leave you without a shoulder to cry on. From now to infinity. Let icons be bygones. I firebomb ghostly notes haunt this. I tried threats but moved on to a promise. I stomp sh** with or without an accomplice and run the gauntlet with whoever that wants this. Satisfy my rhyme drones. Spraying bright day over what you might say. My blood types Krylon, Technicolor type A. On highways, bright with road rage. Pages of wind and cages of tin that bounce all around. Surround sound. Devouring the scene, subliminal gangrene paintings. Over all the same thing, sing song, karaoke, copy bullshit. Break bones verbally with sticks and stone tactics. Fourth dimension, combat convention. Write rhymes at ease while the track stands at attention. Meant to put you away with the pencil, pistol, official 16 line, the rhyme missile. While you risk your all, I pick out all your flaws. Spitting raw, blah, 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 you could say you saw. Yeah.
І наступний трек буде від мене, тому що за гутони, батони, купони, жетони замовили ведучий, твоя черга. І я хочу вам підняти настрій просто веселим вайбом. Танцюємо усі! Тільки на TikTok радіо після Лінкін Парка може бути звучати Реднекс. Мікрофоном все добре, друзі. Я не заважаю вам слухати музику, коли щось доношу до Тіктоку. Не хвилюйтеся, все нормально. І знову штурвала наш поліцай Віталь Павленко. Ця пісня – мій гімн. Чи як зараз можна – мій маніфест. Можна так казати. Я не хочу покидати Україну. Я хочу тут і зараз будувати і розбудовувати нову Україну. Коли вона очиститься від наших загарбників. А поки я і допомагаю Ерні, оскільки знаю, що він також патріот своєї країни і не залишає її в біді, а буде продовжувати своїм... Боже, як зворушливо. Дякую тобі, Віти. Буде продовжувати своїм красивим... Знову. О, так красивого рота! Оголошувати цей і наступний треки. Так, що у нас? Тік! Тік на тік-так радіо від Віталя Павленка. От твої рота. Люби Україну, тік! Я не хочу
віршів сумних про те, як живеться в ріднім краю. Я не хочу тлумачити кожному з них, за що я люблю. Ага, Віталь, я скопіював, а воно чомусь не вставилось. Я встиг останню секунду зробити це, але воно не підмінилося. Ну, маю батьківщину. Робив вчасно. Голос сказати. Ти ж розумієш, який у мене тут диш. Я тут народився і тут хочу жити. Так я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити. Так я люблю Україну. Свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати і я кого любити. І я сильно ціную те, що люблю. Можна змиритись із втратою. Ми завжди цінуємо те, що втрачаємо. Живемо під вічною вартою. Маємо волю, а права не маємо. І хтось мені скаже, а ти що співаєш? Де твоя зброя? Народ підіймає! Я просто цікавий каламбур. Андрій Фарел грає тік на радіо Тік-Так на Тік-Ток. Я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну. Свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати і є кого любити. І я сильно ціную те, що люблю. Я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати і є кого любити. І я сильно ціную те, що люблю. Зараз знову буде позачерговий стік твічу, і потім уже буде від Олександру. Яка біда мене, яка чума. І, до речі, да, давай рок. Буде зараз кантри-рок, от тобі Ukrainian рок, потім буде кантри-рок. У нас тут року нема куди дівати. Позачерговий трек від Артема, я так розумію. Miley Cyrus, The Backyard Session. О, як красивенько. Цікавий коментар, Катерина пише, а ви знаєте, що Долі Партон насправді хрещена Майлі Сайрус, тобто оцієї співачки. От так от. Я дуже люблю таку музику. Хвилює моє серце. Я не знаю, яким чином я українець. Це не мого регіону музика, але хвилює до сліз. Я не знаю, чому. Музика.
Обалденний просто трек. Неймовірно. Неймовірно зворушливо. У штурвалу наступний наш ведучий. Олександр Кантрізнавець керує далі нашим човном Тік-Так Радіо. Названий Мік Роу, так, як талановитий майстер кантрі. 12-річний Далтон Довер уперше почав співати у церкві. Уроженець Джорджі виріс із музикою кантрі в душі. Незважаючи на те, що Дувр вже є суперзіркою, судячи з його вражаючих передплатників та фанатів у TikTok, його кар'єра справді тільки починає розвиватися. Ага, це буду прямо з телеграму. Ритмічна та класна музика зараз буде звучати від мене для вас. Приємного прослуховування. Далтон Довер, Night to Go на TikTok Radio Interactive. Ой, кайф! Buddies at the same old bar, drinking all the same old drinks. It ain't hanging. І залітає в мою бібліотеку. Staring at a football game. Well, there's a million different ways to burn some moonlight, but if you ask me, there ain't nothing like. Pick her up and save her, she climbs on in. Ride around a little to a country song. You where the river bends in an old barn house, singing a little something, and the breeze and the trees join in. She's got it right there in her hip pocket. I swear, man, there ain't no topping. Pick her up at seven, she climbs on in. Ride around a little to a country song. Pull into that county line, stop and go, and go and get her cold beer on. Leave for a kiss underneath the stars. Штурвало, ведучий нашого човна, знову Артем. Артем. Композиція славетного гурту Козак Систем, каже Вадим, каже він, Артем за штурвалом. Не моя, це чудова лірична пісня на вірш Василія Симоненко. До речі, слова написані в далекому 29-62 році, ти там щось, чи п'ятка. Я тільки нещодавно почув цей трек, і він оставив мені незабутні враження при прослуховуванні. Козак Систем від Артема на TikTok Radio Interactive. І ми пливемо далі у нашій неймовірній подорожі музики. Ну скажи, хіба не фантастично, що у цьому хаосі доріг під суворим небом, небом вічним я тебе зустрів і не зберіг. Ти і я – це вічне, як і небо, доки мерехтітимуть світи.
буду я приходити до тебе, і до інших тимуть горді ти. Як все буденно, як все звично, скільки раз це бачила земля. Але ми з тобою, ми не вічні, ми з тобою просто ти і я. Як буденно, як все звично, скільки раз це бачила земля. Але ми з тобою, ми не вічні, ми з тобою просто ти і я. Хіба це не печально, що життя без гриму і прикрас розкидало штормом п'ятибальним наші сини так само, як і нас. Доля часто є несправедлива, там і тут так само, як і скрізь. Якось буду я, ти будь щаслива, нам з тобою більше не зійтись. Як все буденно, як все звично, це бачила земля. Але ми з тобою, ми не вічні, ми з тобою просто ти і я. Як буденно, як все звично, скільки раз це бачила земля. Але ми з тобою, ми не вічні, ми з тобою просто ти і я. Да, друзі, у нас сьогодні, як завжди, 21.30 буде паркування до авторського маєтку. Сподіваюсь, там автори зараз уже присутні, позакидали свої треки, ми послухаємо, що наші українці новенького написали. Чекаємо. Так трагічно те, що ти чиясь, а не моя. І тому для мене так трагічно те, що ти чиясь, а не моя. Ага, забалакався, не підготувався. Добре, так буває. Linkin Park скопіював, але не вставив. Ctrl-C. Ну, буває. З тіктоком розмовляв. Ctrl-V, Ctrl-S. Так, що у нас там? Оце треба перенести. Це треба зробити. Ctrl-S, Alt-3. Пливемо далі. У штурвала Микіта Резус. Цікава композиція від Linkin Park, у якій використовується традиційна японська флейта. Уважно, буде цікаво. Пісня розповідає про розчарування від відчуття, що тебе не чують і ти неважливий. Так, що в нас? Спотіфайчик. Давай, спотіфайчик. Відкривайся, рідненький. Да, да, ось він, Linkin Park. Хоча у гурту усі пісні з депресивною тематикою, але все одно їх полюбляють та слухають дуже-дуже багато людей навіть зараз. Linkin Park на TikTok з треком Nobody Listening. Пливемо далі. Йоу! Checking for it. The number one question is how could you ignore it? We drop right back in the cut over basement tracks with rap stack. Got you backing us up like rewind that. We're just rolling with the rhythm. Rise from the ashes, a stylistic division. With these non-stop lyrics of life living. Not to be forgotten, but still unforgiven. But in the meantime, there are those who wanna talk this and that. So I suppose that it gets to a point where feelings gotta get hurt and get dirty with the people spreading the dirt. It goes. I do give you warning, but everyone ignores that.
chest. And everything left's a waste of time. I hate my rhyme, but hate everyone else's more. I'm riding on the back of this pressure, guessing that it's better. I can't keep myself together, because all of this stress gave me something to ride on. The pain gave me something I can set my sights on. You never forget the blood, sweat, and tears, the uphill struggle over years, the fear and trash talking, and the people it was to, and the people that started it just like you. Try to give you warning, but everyone ignores me. I told you everything loud and clear, but nobody's listening. Called to you so clearly, but you don't want to hear me. I told you everything loud and clear, but nobody's listening. I got a heart full of pain, head full of stress, hand full of anger held in my chest. Uphill struggle, blood, sweat, and tears. Офігенні конги, мені дуже подобається. І ми красивенько потихеньку паркуємось до авторського маєтку. На цій фазенді сьогодні у нас два автори. Влад і мій поліцай Віталь Павленко. Влад хоче презентувати вам два своїх власних треки, які він накатав. І є навіть де невеличка промова. Перший трек «I'm so fly» вже навіть відмастерений. Ну щось, Влад, будь ласка, підходь до мікрофону та кажи, що ти хочеш нам сьогодні донести. Влад у мікрофону. А захоплюючий музичний трек зараз буде від мене до вас. Що втілює в собі безмежну енергію та відчуття вільності. Ця композиція переповнена драйвом і ритмом, які невідворотно заводять кожного слухача. Заводять, як байк з кікстарту. Починаючи з перших нот, прямо заводять. I'm So Fly пронизана позитивними вібраціями, які роблять кожен момент слухання незабутнім. Ну, принаймні, я так хотів зробити, я так це відчував, і я так це написав у своєму аранжуванні і зробив зведення та мастеринг. Отже, давайте послухаємо мій трек I'm So Fly, каже Влад. Поїхали! Мене поправляють, Віталь, що Ронін, автор Ронін далі буде. Ронін, ви з нами? Де ви є? Амбієнтик такий, а? Кльово? У мене сьогодні немає води. Я забув про неї. Вокал з Токіо, Влад. Це жіночий вокал, Влад, ти ж мальчик. Пише вокал мій.
дуже непогано в нього. Якісно, кльово, в амбієнті когортує. Кльово. Да ладно! Це він заспівав сам. Ви чуєте жіночий вокал? І зробив піч на нього так, що це стало зовсім жіночим. Да, звичайно, форманти... Зараз, давайте дослухаємо. Ронін відгукнеться. Ронін з нами чи де Ронін? Бо якщо нема автора, то трек звучати не буде. Гарний трек. Гарний. Влад, ти молодець, ти якісно робиш. Дуже важливо робити у високій технічної якості, крім творчої якості. До творчості я не лізу, коли ти написав, а що б додати? Я не можу тобі сказати, допиши сюди ще піанінку. Ні, це твоє відчуття того, як воно має звучати від тебе. Як я сам також написав, я написав дощикам і метеорним, і літнім написав. І от так я відчував, воно так і має буде звучати. Туди-сюди. Так, отже, друзі, дуже прикольно, що хлопець це заспівав, те, що ви чули. Жіночий вокал, да? Але це хлопець заспівав. Може, якось отак високо, я не знаю. Ну, кльово. Потім є у програмах такі можливості, коли ти форманту голосу міняєш, перекручуєш, і він стає зовсім іншим. Кромі піча, ще й форманту перекручуєш, і хлопчиковий вокал високо заспіваний перевертається на жіночий. Красунчик. Так, і ще один трек сьогодні презентує Влад. Знову піднімається з чашечкою кави і несе, тримає слово. Without. Зараз вам буде without. Безсловесні звуки, що линуть через музичний простір. Я вам кажу, відчувайте, зараз буде звучати. Викликають ці звуки. Почуття ностальгії та таємничості. Without лється легко, майже ніжно. Неначе звуки самі вигравають емоційними перипетії і виражають ті струні, які залишаються без слів. Боже, який ти творчий. Ти творчий до мозга кісток. Красунчик, Влад. Слухаємо трек знову Влада. Memories. То я з тіктоком розбирався, хто такий Ронін і де він є. Oh,
мій допомічник Віталь, він же поліцай, вирішив трішечки вам лікбезу провести, коли я заговорив про форманту. Термін, для тих, хто не знає, термін форманта позначає певну частотну область, в якій внаслідок резонансу посилюється певна кількість гармонік тону, виробленого голосовими зв'язками. Тобто в спектру звуку форманта є областю посилених частот, яка досить чітко виділяється. Завдяки формантам жіночий вокал відрізняється від чоловічого. От завдяки оцим формантам. Форманти це і формують. Форманти формують, форманти підгужує. Вам не гудить? Мені щось трохи бум, ау. Трохи підгужує, підвисає. Треба буде басів прибрати. Так, ладно. Трек щойно звучав від Владу, і я згоден, попередній трек був цікавіший. Цей також нормально, дуже приємно слухати, але попередній був кайфовіше. Отже, у нас є ще один автор. Автор, якого звуть на тіктоці Шінджі. Та що ж вони? Я зроблю тихіше. Раз, два. Оу. Раз, два. Ага, ці колоночки підводяться. Раз, два, три, чотири. Отак от. Шінджі, який, он же Ронін. Стає з чашечкою кави, каже: «Оце моя робота, я хочу вам зараз показати». Виконана у жанрі брік-кор, дан енд бейс плюс техно. О, зараз буде відрив даху. Для зимнього вечора саме те буду вдячний, якщо оціните. Якщо тут можна це слухати, це треба. Тільки тут ви можете якраз це і послухати. На якому радіо ви прийдете своїм драм енд бейс техно-треком і скажете: «Поставте, будь ласка, на вашому радіо мою оцю оцю композицію». І скажуть: «Мальчик, гуляй». А на TikTok радіо це можливо. На кожному інтерактиві. Просто приходьте зі своїми треками. І у нас драм-н-бейсик від нашого автора Шінджія, он же Роніна. Come on. О, Богданчик, як ти вчасно прийшов! Кидай, швидко! Якраз ми на авторському зараз. Я зрозумів, що я забув стоп-буфер вимкнути. Прикиньте, він вивалав весь вечір.
такий вайп у хлопця вийшов. Я таке не слухаю, я таке не сприймаю за якісну музику. Це шлях для того, щоб зрозуміти і відчути, як можна щось робити у музикальному плані і до чогось виростити. Це поки на рівні дитячого садочку, щоб воно... До свидання, Spotify, зі своєю рекламою. Отак. Отже, ось так це звучало, і це початковий рівень для того, щоб далі до чогось якісно вирости. Дякую вам, шановний Шінджі. Брейкор, зламати ядро. З англу звучання в основному зламане. Ну, тут звучання нема просто. Розумієш? Тут є пердіння, грохотіння і трішечки чутно якісь там... клавіші там щось таке звучать, але воно перегружене, перепердіно, так що це в голову не влазить і в серце не заходить. Якщо ви хочете, щоб воно не заходило, то можете робити далі таке. Але треба робити, вчитися якісну музику. Далі у нас Паштет хоче поділитися своїм музичним твором. Написав коротко і лаконічно. Привіт, цікавить авторитетна і непідкупна думка. Дякую. І впав знову у крісло. А Ерні вмикає. Ну ладно, давай, попробуємо. Давай. Паштет. Автор наступного треку. Та ти не чув, що воно перегружено, що воно також підпердує? Звичайно, у мене стає лімітер на виході. Мастеринговий прибір, який все це піджимає. Але дуже коректно. Звичайно, є. Без цього радіо не працює. Коли я іноді розмовляю з тіктоком, то в мене мікрофон вимкнений і Twitch не чує нічого для того, щоб музику не заважало слухати. Я розмовляю просто з тіктоком, щось їм доношу. Отже, ось такий був трек від Паштету. Звучав грязно, але людина також, мабуть, вчиться це зводити і робити з цього якийсь вайб. Кому як сподобалось, прокоментуйте, будь ласка. Ефір не завіс, з ефіром все добре.
От, хтось коментує, що от трек, який щойно звучав, взагалі щось не то. Ну, я так, я художник, я так малюю, мені так бачиться. Комусь прикольно, а комусь ніяк. Так, добре, у нас останній автор, який щойно приєднався. Друзі, дозвольте мені, дозвольте мені познайомити вас з Богданом. Неймовірно талановитий музикант. У нього дружина грає на скрипці. Хлопчики двоє маленьких, які такі ще, я впевнений, також до музики якось будуть причетні. Але це особисто. Хлопець накидав стільки цього комерційного на стоки, просто дах зносить і якісно робить. Офігенно красиво. Я вам рекомендую уважно зараз послухати наступний трек від Богдана. Його компанія зветься Богдан Air Family Music. Отже, від Богдана. Він нічого не прокоментував, просто я вам кажу, я навіть знаю, що це буде охрененно зараз. Так, де він? Стратосфера. Трек зветься «Стратосфера» від Bogdan Air Family Music. Я ж казав, що це буде офігенна якість. Топ! Додати просто нема чого. Офігенно! От у усіх контекстах якість, якість, якість і якістю поганяє. От за таких хлопців у нашій країні серце радіє неймовірно. Величезно тобі дякую, Богданчик, за те, що ти сьогодні до нас приєднався, поділився своїми новенькими. Він пише просто як шалений потяг у нього цих треків, але заходить останнім часом доволі рідко. Я дуже буду радий тебе бачити, Богданчик, на кожному нашому інтерактиві. Що ти останньо? Часики, які ти останні накатав. Це ж просто от, кайф слухати.
Дякую, дякую тобі. І ми продовжимо рухатися у нашому неймовірному космічному човні у подорожі інтерактиву. До штурвалу підходить капітан Влад. Починаючи з загадкових вступових звуків, де спектре створює враження, ніби слухач подорожує через космічний ландшафт невідомих галактик. Так це у нас тут постійно відбувається. Якраз це ми зараз тут і робимо. Характерні мелодії, які знаходять свій шлях серед сучасних електронних ритмів, роблять цей трек непередбачуваним і заворожливим. Ютубчик, давай! Давай, камон, що у нас тут там? Алан Валкер з треком The Spectre на TikTok Radio Interactive. До речі, Богданчик, стосовно лімітера, якого ти питав, як то, що ти звучав, ти хотів, почув то, що ти хотів? До штурвалу підходить наш кантри-рульовий Олександр. Трохи відпливаємо від кантри, каже він. Цей трек, коли хотів опублікувати відео з котиками, TikTok порадив використати ось саме цей трек, який я вам зараз поставлю. Почув, і на душі стало тепло від такого вайбу. О, це піде прямо з телеграму. Знайти хороший запис. Той ще челендж. Артемос Деміс, Вентурі Русос був
О, Артеміус Деміс Вентурі Русос був єгиптянином грецького походження. Я не знав, що у нього такого. Я просто Деміс Русос знаю. Він розпочав свою музичну кар'єру у 17 років, коли приєднався до гурту The Idols. Він був найбільш відомим своїми сольними хітами, і особливо багато хто запам'ятав його завдяки цій пісні 70-х і 80-х років. Деміс Русос. Кайфуємо. Наш неймовірний міцний капітан, який знається на гіперпросторі, на вардвігунах. Штовек – це легендарний дует у хардстайл-культурі. Хардстайл на Тік-Так Радіо від Слінекса. Але вони з 13-го року почали пошуки себе і вирішили робити різні електронні жанри музики, такі як бас-хаус, хаус, техно, діп-хаус, біг-рум, дабстем і т.д., каже Слінекс Віктор. І тут вони зробили колаборацію Sub-Zero Project, котрі на постійній основі роблять свій незвичний саунд у хардстайлі. В цій композиції можна почути дві різні епохи хардстайлу. Звучання старих лідів у першому дропі та незвична бочка у третьому. Отже, у нас починається політ Сружик радіо з Харкова. Чорні дири та червоточини. You better move when you see we come true. Move. You better move when you see we come true. Move. You better move when you see we come true. Move. You better move. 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 We'll be right back.
everything I stood by. Oh love. Some boy want war, but them choose for spy. None of them can fit in my shoes so far. Anywhere we go, you know we raise the bar. Cause right now you're looking at a superstar. Better move when you see we come true. Чому я люблю казати капітан варп-простіру? Тому що хардстайл звучить, от нібито ти крізь гіперпростір просуваєшся з неймовірною швидкістю. Так, одразу парсеків 100 одолаєш. Отак от. Отак от це було. Міцно. І ми одолали декілька галактик. Одразу пролетіли. Так. І що у нас далі? У нас далі. У нас далі до штурвала підходить капітанша. Давно тебе не бачив, Оленька. Я сподіваюся, ти ще все ще з нами тут. Оля Борисенко у керма. Чудова інструментальна музика звучить прекрасної групи з 90-х, каже Оленька Борисенко. Трек створений просто фантастично, на мій погляд. В порівнянні з сучасною музикою, будь-який євроденс буде крутим вже 13 разів поспіль, я слухаю. Це популярний напрямок європейської електронної танцювальної музики, що з'явився наприкінці 1980 року. В результаті злиття різних елементів євродиско, італодиско і т.д. і т.п. На тік-так радіо від Оліньки, що у нас звучить? Loft Fit Talk Defense. А ну давай. Наступний у нас новенький у штурвалу буде Андрій Миколаєвич. Ви дочекали свого треку? Хто у нас є Андрій Миколаєвич? А, о, то ви і є. Я зрозумів. В
Богданчик, мене дуже незручно в особисті бігати туди-сюди. У мене тут вистачає кніпочок. Богданчик, як тобі графічне оформлення, оновлення моє? Давай. Штурвалу нашого човна підходить новенький, я просто не пам'ятаю цього капітана, Андрій Миколаєвич. Дуже-дуже-дуже писав довго у TikTok. Давайте, я хочу замовити, я хочу. І ось, будь ласка. Будь ласка, команд, рулі. У штурвала Андрій Миколаєвич. Каже, Сергій з дитинства мріяв про музику. 26 січня 20-го року виступав у 10-му сезоні шоу «Голос країни» з піснею «Вахтерам» гурту «Бомбокс» і розвернув до себе крісла Тини Кароль, Потапа і Насті і Монатіка, до котрого в результаті пішов в команду під час... Під час вокальних боїв він разом з Тонією Совою виконав пісню «Басти Сансара» до наступного етапу нокаутів. Прямо перекладається бійка на цих шоу. Виконавши у нокаутах пісню «Роксен» гурт «The Police», він пройшов в етап прямих ефірів 26 квітня 2020 року. Сергій посів четверте місце 10-го сезону талант-шоу «Голос країни» у команді Дими Монатіка із міксом пісень «Кішка, зелені очі» гурту «Океан Ельзі» та пісню, з якою він пройшов на сліпі прослуховування «Вахтерам». Отже, «Асфальтов», «Заведу кота». Стільки-стільки всього, а про заведу кота нічого. Ну, давайте послухаємо, що воно буде. Кожного вечора я опускаюсь на саме дно. Стакана в душі така рана. Ей, на вулиці вже рано буває так, що себе відчуваю я, як повітряний змій. Він мені когось нагадує. Душі така рана, заведу кота. Він не зрадить, не обманить, нікуди не втіче. Навіть тоді, коли буваєш у карманах, то у мене і згадав. Кота. Він не зрадить, не обманить. Одного актера, який Халка намагався одолати. Я не пам'ятаю, як цього актера звати. От просто копія він. Дискотека. О, я не хочу танцювати, я дуже втомлений. Сос, давай на сьогодні. Кому треба, той знає.
Скажи, Богдан, просто копія той актор. Джордж Лукас, Богдан пише, що оцей хлопець, цей Асфатов, схожий на Джорджа Лукаса. Просто неймовірно. Штурвала наш наступний новенький рольовий Михайло Зеленін. Перший раз приєднався до нашого інтерактиву. І каже, стає за штурвалу і каже, починаючи з загадкових виступів звуків The Spectre, створює враження, ніби слухач подорожує через космічний ландшафт невідомих галактик. Я вже чув цей, читав цей опис. Ти десь скопіював? Характерні мелодії, які знаходять свій шлях серед сучасних електронних ритмів, роблять цей трек непередбачуваним і заворожливим. Він скопіював у когось зверху. Ха-ха-ха-ха, буває. Ладно, давайте послухаємо щось там за космічна подорож. Так, хто у нас тут? Modern Talking, You're My Heart, You're My Soul. Оце нахабство. Ну, буває же. Keep the candles burning. Let your body melt.
keep it shining everywhere I go. You're my heart, you're my soul. I'll be holding you forever, staying with you together. Замовлення прокачати гріхи. І ми рухаємося далі. У штурвала Саня. От просто капітан Саня. Midnight Resistance, каже він, Different Ways. Ось такий трек вам зараз буде від мене. Мені Свобода особливо дуже сподобався. Думаю, додасте цей трек у свою скарбничку. На жаль, мало інформації про те, що ми зараз будемо слухати. Але, знаючи Ернеста Подолання, ми просто впевнені, що йому має сподобатися. А ну давай-ка. Midnight Resistance, Different Ways. Від Сані. Віталь, дивись, що по кількості треків ми приблизно 23.00 закінчили. Коли стоп ставити? We'll be right back.
А, Катюша, оця сцена – це постійна сцена, яка йде кільцем. Я би ще сюди яких персонажів би додавав, але це би треба шукати їх на зеленому фоні, щоб вони якось кльово рухались. Щоб тут була толпа, просто толпа рухаючихся танцюючих. А все решта – це джингли. А це для постійного заповнення. Це я не можу крутити постійно, воно не буде цікаве. Воно як фішка. Штурвалу знову наш варп-капітан Слінекс Віктор. Зараз п'ю пляшечку Єгермейстеру, каже він, і є бажання закинути хардстайл-трек про саме нього. Ця композиція виконана хардстайл-дуетом Датвік з Бельгії. Вони є дуже великими фанатами цього благодійного трав'яного напою. На кожному виступі або етері їх власного радіо вони вживають саме Єгермейстер. Отже, Датвіка з треком... Дуже веселим на TikTok радіо. Єгермайстер. The story of Jägermeister. Why are you not dancing? Have a drink. Hello? Який двіж тут на TikTok, але народ, звук на Твічі просто бім-бомба. Переходьте на Твіч. Cool.
І знову у штурвалу Андрій Миколаєвич, новий наш капітан, який сьогодні вже намагався щось цікаве нам донести. І знову від нього промова. Три мости, створені в 1990 році на хвилі відродження української пісні після першого фестивалю «Червона рута». «Три мости» трек зараз буде далі звучати. В репертуарі А – це гурт «Три мости». В репертуарі колективу – народні пісні, пісні місцевих талановитих авторів, пісні популярних виконавців. Ми пройшли випробування часом. Невдачі нас не зламали, а успіхи не запаморочили голову. Це у нас буде ютубчик. Давай, ютубчик, відкривайся поки. «Трьом мостам» аплодували у Києві і Сумах. І Чернівцях, і Вінниці, і Івано-Франківську та Ужгороді. Ми мали честь виступати в Палаці «Україна» на авторському вечорі Миколи Сінгаївського, автора знаменитої пісні «Чорнобривці». Наші треки звучали у радіофестивалях «Пісня року». Мало хто знає про існування цього гурту, але завдяки «Тік-так радіо» сьогодні їхні пісні будуть слухати більше українців. Гурт «Три мости» від Андрія Миколаєвича з треком «Якщо любиш, кахай». Величезно тобі дякую. До речі, я знаю ці треки, є якась дівчина, не пам'ятаю хто, вибачте, хто її виконує. І ось цей варіант мені набагато краще подобається. Буде, якщо любиш, кохай, дві весни на рік не буде, не буде. З літа, там любов моя словита, маю він дощем полита на розмай. На своїм осіннім полі, ті пісні, що на уполі, посміхнутися, як долі, щастя май. Якщо любиш, кохай, вже зозуля закумала, якщо любиш, кохай, не чекай, аж до купала, якщо любиш, кохай, хай весна в душі прибуде, якщо любиш, кохай, дві весни на рік не буде. Обалдеть, як приємно спостерігати за от справжніми музикантами, які наживо на синтюках з драм-машинкою, і як якісно все звучить. Кайф такий просто, неймовірно. Якщо любиш, кохай, хай весна
Красавчики. Красавчики, офігенно. Блін, мені так подобається. Як для української естради, це ж клас. Це естрада. Але в неймовірно високої якості. З гарматою імперії сучасний київський гурт. Щось знайоме, так одразу не згадаю. За жетончик. А у нас є жетончик. Далі Старчевська потім. Дякую. І ми пливемо далі з позачерговим треком. Від кого? Від кого? Від кого? Від кого? Від кого? Від Резуса Геймс. Леді Гага Джудас. Жетончик стік свічу. Позачергова. Прямо тут, прямо зараз. Тому що він в нього є. Яка ж вона класнюча, ця Леді Гага. Просто обалдеть. Яка Полякова? Ви чо? Полякова й до Гаги, як мені до Сатурну пішки. На ТикТоке он ржут про Олю. Оля, Поля, Коля. Оля, Поля, Коля. Я такого ще не чув. Гага красуня. Тоненька, підтягнута, енергійна. Музон кльовий. Ну, блін. Просто жінка мрія. But in the cultural sense, I just weaken future tense. Judas is me of offense to where it comes the next time.
народ, також дуже прикольний мем. Набридла Гага, слухай Гіга. Мені питають з тіктоку, ти що, бахнув? Так, да, я бахнув. Я бахнув так, що у мене вже бронзи. Язик не складається в одну кучу з зубами. І у нас буде наступна капітанця, яка підходить до стосувалу, щоб вести радіочовен у космос. Та вже повертати додому, ти човен, скільки ж можна? Ну давай, Катерина Старчевська. Гаррі Стайлз, каже Старчевська, починав свою кар'єру в мега-популярному молодіжному бойз-бенді One Direction. Коли гурт розпався, кожен з учасників пішов своїм шляхом, але найпопулярнішим поки є що саме Гаррі. Так, що у нас тут? У нас буде Ютубачека. А Ютубачека, тин-тин-тин-тин-тин. Відкривайся, там де Гаррі Стайлз кар'єра. Да. Його кліпи продовжує Катерина Старчевська, стоючи за красиво за штурвалом. Так красиво, що усі капітани очі повилазили. Його кліпи неодноразово займала українська кліпмейкерська Таню Муньо на своїх концертах. А вам пропоную послухати пісню «Ківі» з його дебютного альбому, який мені дуже подобається. І ні, ця пісня не про фрукт чи пташку, а про дівчину з Нової Зеландії. Людей звідти називають ківі. У новозеландці всі ківі. О, я не знав. Пливемо далі. Інчкемпендіки компостельдер дещебенькінчіков пода. Наступний наш ведучий. Да, я ж те саме, я ж бухой. Да. Капітани тут тверези ходять, а я просто в доску. Віталій Павленко, ти де там, підходь до штурвалу. Ми вже маємо 20 хвилин залишилось для того, щоб наше радіо закінчилося. Давай вже рулі скоріше, от я тобі та тексту на 15 хвилин наказав. Я не можу вже стільки слухати. Ну давай, ладно, попробуємо. Нещодавно дізнався, каже Віталь, шокуючу історію «Sweet Child of Mine» від Ганзів, тобто Guns N' Roses. Тому, перед тим, як ви почуєте, я рекомендую сісти покраще, а бухою в доску Ерні можете там прилігти у куточку і кулачок звернутися. Можна зберегти і документ для майбутніх рок-етерів «Це». Отже, історія «Sweet Child of Mine» почалася зі створення віршу, котрий Аксель Роуз присвятив своїй дівчині Ендрін Еверлі, над котрою він постійно знущався. Але, дивлячись на її фото в дитинстві, він заспокоювався. Однак, це не відміняє того факту, що Акселю потрібна була лікарня. Уявіть, він приставив до голови Ерін дещо ік, ну тобто з курком, мабуть. І сказав, щоб вона вийшла за нього заміж. Щодо музики, то член гурту Іззі, чи Слеш, бо є різні версії, на якомусь саундчекі почав грати якийсь риф, який тому не подобався. Чому буде він подобатися? Різ, незнайомий риф. Але він в подальшому став основою для одного з популярних треків «Sweet Child of Mine». Guns N' Roses від Віталія Павленко на TikTok Radio Interactive. Повертаємось додому потихеньку. Є замовлення з твічу замочити горло, але нема чим. Ну тут буквально капелюшка. Дякую. Memories,
Ого, червоний інженер тільки зараз до нас приєднався. Ну, мабуть, були свої справи, певні на те причини. Так буває. Ми вже закінчуємо. Буквально 15 хвилин і Тік-Так Радіо Шоу Інтерактив паркується на нашій блакитній кулі Земля. І з космосу музичних вайбів. Слінекс Віктор, наш ведучий гіперпростору. Буквально місяць тому вийшов фільм про хардкор-музику і про культуру габерів з назвою Hardcore Never Die, каже Слінекс. Так, ну-ка давай там ютубчик, да? Відкривайся. За звукову частину цього фільму взялись світові мастодонти хардкор-музики. Цей трек написаний для одного з епізодів на рейві рукою легенди хардкору Пау Ейлстак. Він ще в 90-х розкачував габерів своїм саундом. На жаль, в нашому суспільстві така культура невідома, тому немає українського дубляжу на цей офігенний фільм. Пау Ейлстак і Джонні Джгстенхурн з треком «Іккон Хаде» на Тік-Так Радіо Інтерактив від Слінекса Віктора.
verbind ik. Vanavond al link ik. De kaken aan elkaar wanneer de ecstasy inkik. De benen zijn lichtjes, de pupillen te groot. Sta bekend als een papi, lokale dorpsidioot. Meng me door het publiek, de stijl is antiek. Let op je eigen en bemoei niet, kan niet tegen kritiek. Ik kom altijd iemand tegen, voel me never alleen. Die liefde voor die shit heeft een ieder gemeen. Вау, як він злетів, прикольно. De hele nacht heb ik nog voor me. Die stad is van ons, en dat weet je. Misschien begrijp je me niet, dit is mijn leven. Ik voel die bas in mijn kop, 24-7. Loop ik naar huis, de pupillen zijn groot, ik zweet de alcohol eruit. De dag is voor jullie, maar die nacht is van ons. In bed met mijn meisjes, kijk me aan met een frons. Probeer je te bellen, je teller stond uit. Het was weer zo'n avond, ik ging weer door het geluid. Kan me amper bewegen, zweet me van mijn plafond. De dag is voor jullie, maar die nacht is van ons. Оленька, дуже радий тебе бачити, що ти нарешті до Твіча перейшла до нас, бо тут насправді кайфовий двіж, кайфовий звук, кайфові картинки. Зараз побачиш. І так сталося, що Слінекс Віктор, навіть не відходячи від штурвалу, рулить нашим човном до нашої ненької планети далі. Як я казав вище, продовжує він, Пау Ес так і є легендою хардкор-музики з 90-х та нульових років. В нього є син, який великий фанат його музики і постійно з ним на виступах. Цього разу голосом треку якраз виступає його син. Разом з агресивним і швидким звуком Deadly Guns це звучить дуже-дуже драйвова. Наступний трек від Слінекса. Тому що останні капітани щось там завтикали і прогуляли свою чергу. Катюша, я тобі зараз покажу. Ти ще, мабуть, цього не бачила. Ольга, Катюша, Оля, вибач.
Отакі розлікухи я намалював для вас в відеооформленні. І за гутони ви можете їх замовляти, щоб вони час від часу з'являлися на екрані. Рухаємося далі з капітаном у штурвалу Андрієм Миколаєвичем. «Funky Town», каже він, пісня, записана американським гуртом Lips Incorporated. 1970 рік. Для їхнього дебютного студійного альбому «Mouth to Mouth». Автором та продюсером став Стівен Грінберг. Пісня є головним хітом групи. Вона очолила міжнародні хіт-паради та продалася тиражем понад 800 мільйонів копій. Ютубчик, відкривайся. Андрій Миколаєвич рулить нашим штурмалом, нашим човном, застоїть за штурвалом, вже паркуючись майже до землі. Яке неочікуване завершення. І останній капітан, який стає до штурвалу нашого інтерактивного двіжняку, Олександр, кантри-знавець. Трохи різноманітності кантри, каже він. Блю, колишній боєць ММА, який прийшов у виставку після одного бою і однієї перемоги, щоб продовжити кар'єру єдиного кантри-панк-співака у стилі кантри. Він розмірковує: на щастя, я виграв той фінальний матч і можу піти непереможним. Завдяки своєму харизматичному батькові, Блю ніколи не боявся виступати на сцені. Живі виступи – це те, де сяє естрадний співак. Я пробував також знову цитата. Я пробував кілька разів записуватися, і все пройшло добре. Але мені дуже подобається аранжувати та грати наживо. Money Blue з треком Old Money від Олександра на TikTok Radio. Останній трек. On heirloom diamond ring, slow ride through a heaven high iron gate, stone fountain at the end of the driveway, jade on standby, full tank ready to fly, million acres, horses we'd never ride, hedge fund, yacht club, high fashion, islands in the winter, summers in the Hamptons, we ain't gotta worry about nothing. What we have is gonna outlast our grandkids.
Отже, ми на цьому закінчуємо. І це вже був останній вайб, останній трек на сьогоднішньому інтерактиві. Я хочу вам усім побажати приємного відпочинку. Доброї ночі. Тік-так радіо на сьогодні ended. Мене звати Ернест Гран. Радий був усіх вас бачити. І до зустрічі на наступних наших движняках. Хочу ще раз нагадати. Вівторок, четвер та неділя. Інтерактив, як це сьогодні відбувалося. Понеділок та п'ятниця. Рок-паті і диско-паті, які, на яких я створюю настрій, роблю плейліст від себе для вас. І ніяких замовлень не приймаю. Отже, добраніч. Ваш Ернест. Пока-пока.